Сьогодні ми б вітали його, як завжди, йшли до нього на гостину, адже 10 грудня – день народження Ярослава Гречука. Нинішній мав бути особливим, ювілейним, Петровичу 55, але, на жаль, за місяць виповниться перша річниця, відколи його нема. І поїдемо на могилу до Хриплина, аби, запаливши свічку, пам'янути ще раз колегу, друга і просто порядну людину, яка не встигла так багато зробити. У нашому студійному архіві ми віднайшли програму Ярослава, невикінчену свого часу, і вирішили довершити її. Нехай це буде ще одним виявом поваги і шани до того, хто далеко, однак завжди буде з нами. Тож дивіться сьогодні о 20 годині 25 хвилин з повтором у суботу о 8:15 програму Ярослава Гречука «Невичерпне джерело духовності».